Доброго денечку, мої друзі та просто глядачі. Я привітаю вас у нашій подорожі додому до Харкова. Це я, Тетяна. І також ви бачили мого чоловіка. І ми вирушуємо до Харкова. Зараз ви побачите короткометражні моменти, які я знімала по дорозі додому. Зараз ми проїжджаємо Дніпро, город Дніпро, та міст через річку Дніпро, велику річку, та місто Дніпр дуже велике. Я задоволена, як ви бачите. Моя посмішка, моя радість, тому що ми вирушаємо додому, тому що гарний деньочок, теплий, сонячний, дуже красиво. Багато цікавих моментів. Це мої фрипси, кабачкові фрипси з сиром пармезаном, які я готувала у духовці. Це сонячні станції, електростанції. А це мої хлорофитуми та аспарагуси, які я везу додому. Небо вражає своєю красою. А зараз ми під'їхали до нашого міста Харків. Я задоволена, доїхали швидко, величезні будівлі, домівки, багато зелені, ринки, все таке ріднесеньке, французький бульвар та його башта французька. Супермаркети, ринок. Ось і наш дім. А ось то, що в нас зараз у нашому домі. Точніше, у квартирі. У квартирі купа речей, купа коробок, купа пакетів. Передстоять дні розбору, розкладання наших речей, розсортировки, пакет з обув'ю, це пакети з моїми холофайберами для іграшок. Так я планую в'язати дальніше мої іграшки, плюшеві іграшки, і на цьому заробляти. Комп'ютери, знов речі, рюкзаки, знов речі, багато речей, і мої сухоцвити, стев'ї, безсмертники, які я благополучно довезла, побутові речі. Миксери, блендери, праски, знов коробки з продуктами. У коридорі також коробка з дрібничками. Готуюся
усе розбирати. Оце я, привіт, привіт. Також ми привезли з собою удочку чоловіка. Як ви бачите, я намагаюся розмовляти українською мовою. Мені це складно, тому в мене напругливий голос. Я роздумую кожну фразу, намагаюся робити менше помилок. Сподіваюся, що в мене вийде. Підтримайте мені, будь ласка. Будь ласка, підтримайте мені вашими коментарями, лайками та підпискою. Буду дуже вдячна вам. А зараз я з вами прощаюся. Всім пока-пока. А це ви бачили малюнки у нашому метро.